Четверо потерпілих посеред головної площі міста. Три людини, які знаходились у машині, отримали травми голови різного ступеню важкості. А збитий велосипедист без свідомості і з відкритим переломом. Довкола десятки людей, які з цікавістю спостерігають за діями медпрацівників. Насправді ж у такий реалістичний спосіб та за допомогою акторів у товаристві Червоного Хреста відзначили день першої медичної допомоги. При кожній дорожньо-транспортній пригоді завжди, на жаль, є постраждалі. І якщо є поряд люди, які бачать цю подію, вони безумовно можуть врятувати чиєсь людське життя. Тому що хоч медики і швидко реагують, але поки приїде допомога, дана людина, яка потерпіла, потребує допомоги сторонньої ще з боку. І тут є дуже важливо, щоб кожна людина, по-перше, вона самоорганізувалася, щоб вона не розгубилася і правильно, грамотно надала першу долікарську допомогу. В рамках заходу відбувся флешмоб з проведення серцево-легеневої реанімації і ситуаційне, фактично театралізоване завдання для медиків, які нагально продемонстрували, як треба діяти, якщо ви стали очевидцем ДТП. По-перше, вона має зателефонувати в швидку і грамотно донести інформацію, те, що сталося, де вона сталася, пригода, скільки постраждалих, які приблизно на вигляд потерпілі, з якими ранами, щоб працівники могли відправити ту чи іншу бригаду швидкої допомоги, яка в даний момент є необхідною для тої чи іншої пригоди. Ну і найголовніше, безумовно, це оцінка ситуації на місцевості. І найголовніше – організація або самоорганізація, або якщо є поряд люди, щоб організувати людей, щоб, якщо декілька постраждалих, щоб розійтися командно і допомагати практично при можливості кожному. А якщо нема такої можливості, то по етапам. Тим, хто найбільше потребує, і тим, хто може зачекати, якщо навіть не вдасться допомоги, приїзду швидкої допомоги. Майже кожен із нас – учасник дорожнього руху – пішохід, велосипедист, водій або ж пасажир. На жаль, у світі ДТП забирають більше мільйона життів на рік. В початку року в області трапилося 428 ДТП з травмованими та 54 ДТП зі смертельними наслідками. Ну а для тих, у кого часу отримати наочні навички не було, волонтери та представники Червоного Хреста роздали буклети та інформаційні листівки. У мене тут поради з першої допомоги, а тут також просто звичайний лейкопластир, але все ж таки він може комусь допомогти. Тому я буду підходити до людей і давати їй ці флирки. Тут ви можете ознайомитися з певними порадами, ну а тут також дуже корисний матеріал. Крім того, в товаристві Червоного Хреста вже третій рік діє школа першої медичної допомоги, де викладають троє сертифікованих тренерів та шість інструкторів. Тільки за минулий рік більше тисячі краян пройшли ці курси та отримали сертифікати. Ніхто не знає, де може спіткати біда. Однак, як то кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. До всього такі навички зайвими точно не стануть.